що я тут роблю? Тебе знайшли в шлюбці з двома арабами. Та й пика в тебе арабська. Ти який з мене араб? Я нічого не зробив. А ну давай лізь назад, козел! Погані новини. Сьогодні ввечері ви вирушаєте до Кабула. Чорт забирай. Так і погано. Масад Карзаві, ваш клієнт. Це ваша остання справа. Налажайте, і це поставить під загрозу ваше нове призначення. Буде неважко. А на літаку є сортир? Ви ніколи не літали, Карзаві? Ні, ніколи. Щоб його. Нараджу мені докучати, Карзаві. Турбулентність, рятуйте! Ось тобі пакетик. Через технічні проблеми ми вимушені зробити посадку на Мальті. У цій позі спатимеш, як справжній принц. Карзаві! Це моя дружина. Всі мовчати! Сонечко, як справи? Дивно, мені здалося, що у тебе в номері стоїть гола дівка. Не може бути. Хто ця лахудра? Та й гадки немає. Масад Карзаві – найгірший втікач у світі. Ти що, тікаєш? А що, не видно? Ну, так в тебе нічого не вийде. Та й там двері є. Тобто можна виходити, коли захочеш? Ага, я з міста йду. Коло от хлопцям купив. Чорт забирай.